ця людина вчора дійсно подзвонила до нас, і ми поспілкувалися на цю тему, поговорили. І я проінструктував її згідно 722 наказу МОЗу України, як потрібно вести себе у цьому. Але хочу наголосити, що це не є захворювання, це є підтверджений тест. Але будемо чекати ще на один тест, який ми візьмемо трохи пізніше. І будемо розуміти, з чим ми маємо. Наразі ніяких симптомів немає. Людина почувається себе добре. Наступний тест, який ми виконуємо після першого тесту, пацієнт знаходиться на самоізоляції, ми чекаємо 14 днів і робимо повторний тест. Це легкий перебіг, я ж кажу, що ніяких симптомів цієї людини немає жодних, тому зараз їй нічого не загрожує. Що далі мають робити, як і коло осіб контактних, так і сам захворівши? Дивіться, наразі, я ж кажу, вони знаходяться вдома, вони на самоізоляції, вони проінформовані, з ними ведеться телефонна розмова кожен день. Я зв'язуюсь з ними тричі на день, я питаюся стосовно температури, я питаюся стосовно, де вони знаходяться. Вони мені постійно дають такі отчоти, і вони мені кажуть постійно, де вони, що вони, немає чи в них кашлю, немає чи якихось симптомів в них. Тому я ж кажу, що це все контролюється наразі і поки що, я ж кажу, що немає ніяких в них підтверджених ознак там, захворювання. Тому наразі ми просто повинні чекати та дотримуватися наказу МОЗу і постійно контролювати цей процес.